На дорогу до Києва та Одеси вінничани витрачатимуть менше часу. Однак за таку перевагу доведеться більше платити. Із липня «Укрзалізниця» запустила новий швидкісний потяг «Інтерсіті Плюс». Новий швидкісний потяг українського виробництва «Інтерсіті Плюс» з сполученням «Київ-Одеса-Київ» на своєму шляху робить тільки одну зупинку – на станції «Вінниця». Дістатись столиці вінничани від учора можуть за 2,5 години, до Одеси – за 5. Швидкісний потяг «Інтерсіті Плюс» відстань від Києва до Одеси, а це майже 500 кілометрів, долає за 7 годин. Стоянка в Вінниці – всього 2 хвилини. В Вінниці он 8:31, когда идет на Одессу. В Одессу он прибывает 13:20. Обратное время отправления с Одессы до 4 числа будет 14:53, потом 15:02. И прибытие в Вінницю в 19:52. Потяг виробництва Крюківського вагонобудівного заводу має 9 вагонів. Місця для пасажирів сидячі. В'ячеслав уже випробував їх на зручність. Подорожує із Києва до Одеси. Якби все комфортніше. Цивілізовані. А от ціна на подорож кусається. Зі столиці до Одеси за перший клас доведеться викласти майже 450 гривень, за квиток у другий – 250. Ціна білета з Києва до Вінниці орієнтовно десь 118, від 118 до 130 гривень, залежно від другого класу дня тижня. І з Вінниці до Одеси десь 180-220, теж в залежності від дня тижня вона варіюється. Потяг «Інтерсіті Плюс» курсуватиме щоденно. На перший рейс із Києва до Одеси «Укрзалізниця» продала 64 квитки. У Вінниці – жодного. На залізничному вокзалі вважають – це тимчасово. Люди про новий потяг ще не знають. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».